Отак ростуть лисички. Жовті. Вже осінь. Майже. Там залишилось 1-2 дні. Хотів знайти грибів, пеньків, але треба збирати. Марш! Лисички. Ось такі вони. Одненькі. Займає багато часу. Трудно збирати. Якби були отакі хоча б, так ота виросла. Ось, ну, дуже дрібні, але ще не позбирали. Думаю позбирати трохи. От вони. Їх є багато. От ростуть купами. Там ще є така велика. Все. Ладно, треба збирати. Не думав, що я їх знайду. Вже йшли люди. Десь пішли в друге місце. За той час я тут позбираю. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. Лисички в березні.